Так, замовили землю на підсипку. КАМАЗ землі $150. Зараз от КАМАЗ приїде, висипать. От цілий день будемо мати роботу. Зробили таке місце, щоб дорогу не замостити. Хоча це не асфальт, шутер, але все рівно. Треба акуратно, чистенько, щоб нікому нічого не заважати. От, КАМАЗ приїжджає. Зараз він заїде сюди, так що все добре. Так. Сьогодні за планом у нас благоустрій нашого садочка та газону. Замовили КАМАЗ 12 тонн. Таке нічого, бачу, земля сухенька, незважаючи на мокру погоду. Максим доставка внизу під відео, номер телефону. А я озброюсь лопатою та тачкою, а вам приємного перегляду.